Від нагороди не втечеш. Тільки-но чемпіонка світу з рапіду табліцу Анна Музичук повернулася із найпрестижнішого міжнародного шахового фестивалю в Гібралтарі, де посіла друге жіноче місце, як приймала привітання та відзнаки. Одноголосно, спільним голосуванням відділення Національного олімпійського комітету у Львівській області та обласної державної адміністрації визнано Анну Музичук, адже вона у грудні місяці у місті Доху, Катар, здобула подвійну корону шахову. Відзнаки та грошову премію 2000 гривень отримала і гайда готуватися до відльоту в Тегеран на чемпіонат світу з класичних шахів. Там її розглядають як одну з фавориток. До столиці Ірану спортсменка вирушає одна. Значно краще, коли тренер на місці, особливо, наприклад, під час тайбрейків, коли ти тільки що зіграв, тобі зараз радити наступну партію, щоб було з кого запитати. Те, що батьки-тренери Олег та Наталя не полетять з Анною, вирішили на сімейній раді. Це дуже надзвичайно дорого. По-друге, зараз є така можливість працювати по скайпу, в інші способи комунікації, так що я не думаю, що буде величезною проблемою. На планетарну першість зі Львова їде й чемпіонка світу серед юніорок Наталія Букса. Наразі дебютантка дорослого форуму ставить завдання виступити якомога краще. З юніорського чемпіонату я відібралася в доросле, але там я буду грати вперше і я навіть не уявляю, що що мене очікує. А от чемпіонка світу 2015 року Марія Музичук пішла на принцип. І до країни, в якій обмежують права жінок, вирішила не летіти. Я не хочу носити хіджаб, страдати, і ще більше я не хочу це підтримувати. Звичайно, на даний момент є деякі речі, які я не можу змінити, тому я просто буду жити так, як вважаю за потрібне. Не до Ірану, а в Валенсію. Сидіти і просто спостерігати за перипетіями світової першості Марічка не буде. Вона летить на змагання іспанської ліги. Андрій Сиротяк, Микола Веприк, НТА «Спорт».